Едем. Відчуй життя без алергії. На зв'язку з нами Сергій Гайдай, політехнолог. Сергію, вітаю. Дмитро, радий тебе бачити і чути. Навзаєм, Сергію. Отже, я знаю, що у тебе є своє міркування, за чим, що ми бачили, власне кажучи, що побачив світ в цьому відео, ну там, якісь БПЛА в нічному небі, і потім оцей розрив шаблонів і погрози про смертні кари і будь-що. Яка твоя версія? Що це було? Ну, давай таким чином. Ти правий, це моя версія. В мене нема, звичайно, ніяких інсайдів, в мене нема ніякої достовірної інформації. Більш того, офіційна українська позиція непричетності України до цієї акції. Скажу чесно, якщо б це був український дрон, я був би не проти. Давно треба вже бити по Кремлю, про це мріє велика кількість українців, і зрозуміло, єдине, що так по полицям розкладемо, ніякого сенсу саме в такій акції зараз у України не було. Чому? Ну, по-перше, вона була демонстративною. Реальної шкоди вона не нанесла, хоча це було два дрони. Якщо вже бити по Кремлю, це повинен був рівень бути такий, як, наприклад, ми били, де взяли на себе відповідальність повню по аеродрому в Енгельсі. Коли прилітає дійсно потужний дрон, колишній радянський так званий стриж, і несе доволі велику кількість вибухівки, так, щоб ми побачили реальну пожежу чи реальне руйнування якихось будівель у Кремлі. Такого не відбулося. Було таке враження, що це було зроблено кимось навмисно для демонстрації. Самої демонстрації, але з таким чином, щоб руйнувань і жертв не було, хоча там, як це завжди буває у росіян, якісь два чоловіки в той момент, коли другий дрон летів, лізли на цей купол і, мені здається, могли якимось чином постраждати. Це перше. Друге, я до цього за день чи два дивився величезне інтерв'ю Пригожина. Особисто приділив велику кількість часу, щоб його розібрати, бо це дійсно цікаве інтерв'ю. Треба розуміти постать Пригожина. Це сьогодні людина в Росії по своєму впливу номер два після Путіна. Більш того, на відміну від всіх пропагандистів, на відміну навіть від Стрілкова, він людина, яка може собі дозволити казати те, що інші дозволити не можуть. І серед іншого він казав, що Росія, Москва відкрита, нема захисту, дрони пролітають туди. Це серйозний провал військових, Міністерства оборони чи нападу Росії. Але він сказав і дуже іншу важливу річ, що він особисто вважає, що українська армія готова до наступу і що у перших числах травня цей наступ буде, тому що земля просохла і нічого не заважає українцям сьогодні почати наступ. Вони готові, у них є техніка, у них є війська, але він особисто вважає, що з великою вірогідністю український наступ почнеться 9 травня. Чому? Представ собі, Красна площа, йдуть війська, сидить Путін на трибуні, а тут українці розвивають наступ. І це зовсім не зручна ситуація для Путіна і для його оточення. Тобто підбігають якісь люди до нього, йому щось повідомляють, що там відбувається наступ, а він приймає парад, так? Більш того, що сказав Пригожин, який конкретно, на відміну від багатьох, знає, що твориться на передовій. Що хлопці тримають оборону, треба, щоб все керівництво держави кидало ресурси, саме на оборону, а вони там святкують в Кремлі. І ось, більш того, на відміну від багатьох, Путін чує Пригожина. Він точно не пропускає. Для нього це важлива людина. І хоча він особисто, скажімо так, його, можливо, навіть боїться, тому є противага від Міністерства оборони, його контролюють, але він точно чує те, що каже Пригожин. Тобто у росіян зараз величезна проблема. Як відмінити парад 9 числа. Більш того, вони вже повідміняли всі паради, крім московського. Але щоб відмінити московський парад,
треба дуже сильна причина, дуже дієва причина. І ось дивись, це ж не просто нам повідомили, причому дуже дивно повідомили, напад був вночі, а повідомлення, офіційне повідомлення було в обід на наступний день, але чітко сформульовано. Про що це може свідчити, Сергію? Оця затримка. Затримка про що може свідчити? Дивись, напад був вночі, щоб було менше жертв, тому що просто вночі там навколо нема людей. Кремль, він пустий, якщо чесно. І на Червоній площі нема людей. А якщо не попадуть конкретно в купол. А краща новина іде саме зранку. Ти ж як інформаційний людина інформації знаєш. Тому вони це все... Це спланована акція, щоб повідомити. Але дивись, саме повідомлення не про те, що хтось там вдарив, або наше ППО працювало. Чітко сказали, це замах на Путіна. Тому навіть якщо буде парад, він буде без Путіна. Нам тепер треба берегти президента. Бо погані нацисти, українські нацисти-фашисти полюють за нашим президентом. Тому зараз у них є легітимний, така, знаєш, дуже поважна причина сховати Путіна і не проводити цей парад, або не проводити його в тому форматі, як вони звикли. Мені здається, вся ця акція на це була розрахована. І існує дві, як мінімум, другорядні причини, які теж можуть впливати на рішення, щоб це зробила саме ФСБ. Перша причина. За останній час наші західні союзники ще раз наполягали, що українці не повинні бити по території Росії. Можливо, це було сподівання на те, що якщо вони доведуть, що це український теракт, то це буде, скажімо так, це зробить проблеми з нашому спілкуванні з західними союзниками. Але тут не спрацює, тому що я вже бачив заяви наших союзників, що вони теж вважають, що це провокація зі сторони Росії. Більш того, вони відпрацювали так звану помсту, але будемо чесними. Ми таку помсту бачимо з початку війни. Нічого особливого зараз, як помсту, ну там 30 шахедів, так вибач, ми десь півроку як тому, ту осінь, бачили такі обстріли України, які ну ніяким чином не порівняться з цією помстою. Сергію, це так, але ж ти чув, що цей вжарений в дупу Рогозін та знову підняв питання ядерної зброї. Значить, ситуація наступна. Росія залякувала вже Україну і весь світ ядерною зброєю, а поки не отримала запевнення, що відбудеться у разі, якщо буде застосовано навіть якісь тактичні заряди. Заспокоїлись, зняли з порядку денного цю риторику. З Китая друг Сі зателефонував і очевидно сказав, що не жонглюйте цією риторикою, це шкідливо, так? І зараз вони поновили цю риторику саме в зв'язку з цією акцією. Слухай, ну вони давно нам загрожують ядерною зброєю, це не значить, що навіть якщо вони почнуть програвати на полі бою, а вони почали програвати. І був і наступ на Херсонському напрямку і звільнення Херсону, і був їх, скажімо так, відступ, жесть доброї волі на Харківщині. Повір мені, це не є привідом застосовувати ядерну зброю. Більш того, там у Кремлі добре розуміють, застосування ядерної зброї – це кінець їхнього режиму. Тоді дійсно світ буде приймати участь вже не допомогою для України, а буде змушений, скажімо, застосовувати силові методи, щоб оцей режим, який застосує ядерну зброю у цій війні, да, якимось чином ліквідувати. Вони це дуже добре розуміють і бояться. Я думаю, ця акція була зроблена спеціально, щоб відмінити парад 9 мая. Якщо так буде, то моя версія буде реальною. Ну і ще, я сказав, що було сподівання, щоб це зробило проблеми в нашому спілкуванні з західними союзниками, хоча вони вже чітко сказали, що це провокація зі сторони Росії. Вони, наш президент заявив, що ми до цього не причетні. І ще, можливо, це дасть можливість серйозної ротації, серйозного, скажімо так, пошуку винних в Міністерстві оборони, яке вже почалося. Тому що Путін скаже так, якщо хтось пропускає дрони на нашу територію, вони долітають до Москви, треба серйозно розібратися з військовими, чи так є. Можливо, саме Пригожина вони почули.
Бо він наполягає, що треба щось робити з тими генералами, які не вміють воювати, які все там про, вибач, в ефірі не хочу казати, ну, скажу, просрали і так далі, і так далі, і так далі. Не хотів сказати, але сказав, трапляється. Немає іншого слова, не знаходжу. Слухай, а як ти, от скажи, тут ти нам зараз тут потрібен, як політичний технолог, а з максимальною цинічністю, Сергію, от налаштуйся на максимальну цинічність. Я розумію чудово, коли б'ють по нафтобазам і по артилерійським складам, що знеживлює російську армію. Та, от коли горить нафтобаза в Севастополі, я розумію, наскільки серйозний удар завдано функціональності Чорноморського флоту Російської Федерації. Все зрозуміло. Характер дій зрозумілий. Удар символічний по Кремлю. Та символічний удар, тому що, ну, слухайте, навіть ідіоту зрозуміло, що ніякого Путіна там би в руїнах би не завалило. Ну, це ж абсолютно, абсолютно зрозуміло, навіть по характеру того відео, яке ми спостерігали. Та два легких літальних апарати скидають щось незрозуміло, якийсь ВОГ, очевидно, який в окопи кидають загалом. Та? І зрозуміло, що Путін не сидів на тому даху і не чекав, коли йому на голову скинуть боєприпас. Ось, тому ця версія, звісно, одразу відкидається, хоча вона згенерована російською пропагандою. А скажи, будь ласка, от з точки зору втрат інформаційних, ну, іміджів, і навіть незручно це слово називати, ну, який імідж має Російська Федерація, країна-вбивця? Та, але, по суті справи, продемонстровано, що у них не існує протиповітряної оборони навіть над центром Москви. Вони могли, розуміючи ці втрати стратегічного характеру, так, інформаційні втрати, піти на таку акцію? Я думав про це, що вони так чи інакше вже розуміють, що така акція несла б такі втрати, ти правий. Але тут так, яка ціна? Відмінити парад, не понести втрат, коли у вас йде наступ українців, а керівництво країни святкує 9 травня, а ще там ходить техніка, яка повинна бути на фронті. Я тобі нагадую, у нас теж був президент, який перші серйозні репутаційні втрати пішли, коли замість того, щоб рятувати хлопців під Іловайськом, десь знаходився на трибуні на Хрещатику. І замість того, щоб війська, наші військові з технікою були там, вони були на Хрещатику. Тут Путін саме потрапляє в таку річ. І відмінити це більш важливо, ніж ті втрати. А вони вже їх несуть по факту, тому що дійсно велика кількість наших диверсійних груп підриває залізницю, велика кількість наших безпілотних апаратів б'є по їх військовій інфраструктурі, тому вони вже ці втрати мають. Більш того, я тобі сказав, що можливо це ще й привід Путіну почати розбиратися зі своїми військовими і робити зачистки Міністерства оборони, питаючи, хто і яким чином не закрив наше небо. Пам'ятаєш, коли в Радянському Союзі на Червону площу прилетів Матіо Руст, це було шикарним привідом зачистити Міністерство оборони тодішньому президенту Радянського Союзу Горбачову. Тоді, можливо, да. Тоді голови полетіли, Сергію, я просто це чудово пам'ятаю, тому що я тоді служив в військово-повітряних силах Радянського Союзу, а такий шухер, який стався в військово-повітряних силах і в протиповітряній обороні Радянського Союзу, коли голови летіли, не одна голова полетіла, там голови... Міністр оборони і міністр, який відповідав саме за повітряну оборону. Я за декілька років до цього служив в стратегічних військах, навіть вони називалися не так. Це було ППО країни. ППО України. Тому я добре розумію, як це все облаштовано, і хто не спрацював, і на якому рівні. Слухай, тоді от ти вважаєш, що парад... Рашисти відмінять, скасують 9 травня. А можливий варіант, коли парад відбудеться, але Путін його буде приймати по інтернету? От дивись, яка ситуація вимальовується. Путін нібито збирався летіти в ПАР на засідання БРІКС.
цього економічного блоку, економічного утворення БРІКС. З Південно-Африканської Республіки йому надіслали, по суті справи, сигнал, щоб він туди не приїздив, тому що вони змушені будуть його заарештувати. І запропонували онлайн-зв'язок. От він віртуально з'являється. Та? Тобто те ж саме вони можуть зараз здійснити. Я собі просто уявляю цю епічну картину. Владимир Путін, приймаючий парад, а віртуально, по інтернету. Та? Тобто, можливо, така історія? Дмитро, якщо парад відмінять взагалі, мотивуючи це тим, що треба зберегти президента, якщо вони придумають варіант, який б ти сказав, що буде великий екран на Мавзолеї, де буде Путін і приймати цей парад, тоді моя версія, чи наша версія, чи версія декількох, скажімо, я знаю ще людей, які цю версію підтримують, буде правдивою. Якщо все ж таки все буде в старому форматі, значить ми помилилися. І значить, ну дійсно, хтось там з партизанів, або можливо, хтось просто випробував, ще не треба, випробував саме наші безпілотники. Єдине, якщо б їх отак випробували, треба це було робити 9 мая. Ефект морально, ну ми розуміємо, що реально військового ефекту від такої акції немає. Розраховували на ефект морально-психологічний, ну тоді це треба було робити під час параду. Представляєш, який був інший ефект, коли в прямому ефірі над Кремлем, над Червоною площею розривається український безпілотник. Тому, значить, ми помилилися. Якщо ж все ж таки буде, як ми сказали, Путіна не буде на Червоній площі або взагалі відмінить парад, значить ми абсолютно праві і вгадали, скажімо так, в своїх версіях. Слухай, ну а але ось цей факт, що це сталося не 9 травня, це ж свідчить теж про те, що цілком ймовірно, що, власне кажучи, ФСБшники всю цю театральну постановку і розіграли. Ну от я тому і сказав, що це один із факторів. Сам характер акції, як це відбулося, скажімо так, те, що це відбулося не 9 травня, це все підтверджує, що, можливо, ми на правильному шляху знаходимося стосовно цієї акції. А є ще один у мене варіант, дивись, що це дійсно ніяким чином наша держава до цього відношення не має. Я маю на увазі не Генеральний штаб, не Банкова, не розвідка, тому що це повинно все бути узгоджено. Але ми не повинні забувати, що у нас країна великої приватної ініціативи. І що велика кількість людей має і кошти, і можливості створювати такі безпілотники і запускати її як приватну ініціативу. Ну, але тоді знову питання, а чому не 9 травня? Так, щоб, ну, насправді, щоб досягти максимального ефекту. Да, ми пам'ятаємо ініціативу пана Притули, який збирав на Народну армію дронів. І таке інше. Да, тоді можна тільки сказати, що якщо це українська приватна ініціатива, то вони щось остаточно не продумали і тут, скажімо, дали маху, як кажучи. Але все ж таки, я думаю, що 99%, що це акція, яка дозволить Путіну, скажімо так, зберегти своє життя і не ризикувати не тільки своїм життям, а не ризикувати взагалі оцим дивним збігом обставин, що українці можуть під час параду на Красній площі почати атакувати на фронті, і це буде дуже незручними втратами, і буде мати такий психологічний ефект саме для російської армії, для Росії, як для російського народу, так званого. Але ти знаєш, я думаю, що оскільки Пригожин оприлюднив цю дату, 9 травня, то я практично певен, що Збройні Сили України зроблять сюрприз. Та? От Пригожин оприлюднив, він так вважає, але точно, що ніхто не буде виконувати його план. І найімовірніше, якщо Росія... Я знаю, який сюрприз може собі дозволити ВСУ. Відправити десь сотню танків «Леопард» для участі у параду на Красній площі. А знову ти про Красну площу, слухай. Тут свої території поки що відбити треба. Сергію... Дивись, от тут серйозно. Якщо ми відправимо, і вони хоча б дійдуть до Брянська, ти от представ собі цю річ. Вся Росія знає, що українці захопили Брянськ. Що відбувається на фронті в той момент? Тобто вони там стоять, борються за Росію, а Росію вже українці завойовують. А там, я тобі скажу так, чесно, там нема ніяких військ. Якщо просто наші поїдуть на Брянськ, вони доїдуть, а той супротив, який буде, вони навіть не помітять. А значить що? Треба приймати рішення. Знімати війська з реального фронту,
Донецького і перекидувати на захід. Тому що Брянське, якщо ти побачиш карту, там наступна Тула, а потім вже Москва. Ну і, власне, так, я теж чув ці версії. До речі, наші іноземні партнери їх висловлювали, що така тактика, в принципі, в світі існує. Обміну окупованими територіями, так? Велика кількість росіян зрозуміє, що ніякого захисту країни немає, війна програна. І от тоді, після цієї паніки, треба буде бити на реальному фронті і звільняти наші території, бо це дезорганізація. А наша бригада, яка захопить Брянськ, може залишити, бо дійсно окупувати нам нічого не треба. Це дійсно буде моральна, психологічна акція, яка дуже сильно послабить ворога. Але, вибач, я генерал такий диванний, можу собі дозволити будь-які фантазії, але будемо чекати, що там дійсно для них приготував пан Залужний і наші військові. І будемо сподіватися, що не гірші алгоритми, значно краще вони вміють планувати, скажімо так, військові операції, ніж я з тобою. Слухай, але от якщо ФСБшники провели таку спецоперацію, чи це означає, що вони реально в паніці? Звичайно. Я думаю, що вони розуміють, особливо коли за останній час ми бачимо, що дійсно війна приходить на територію Росії, а вона туди приходить, бо тепер вже немає ніякого кордону, б'ють не тільки по нафтобазам в Севастополі, які для нас є Україною, і це наша територія, б'ють і по Тамані, підривають логістичні лінії в Брянській, той же Брянській області. Вже, мені здається, два підриви їх залізниці відбулося, і навіть під Санкт-Петербургом підривають. Тому я думаю, що вони в паніці. Вони реально в паніці. Ніхто, починаючи цю війну проти України, ніхто з них не подумав про простий алгоритм. Якщо ти хочеш вести війну на чужій території, нема ніякої гарантії, що ця війна не почнеться на твоїй території. А вона вже починається. Вона починається, і ще одним таким маркером, за яким ми будемо стежити, це буде те, що чи почне Путін, як казав його друг і колега по вбивствам українців Лукашенко, перетрахувати військовий блок. Та, це буде дуже показово. І недаремно, до речі, ти згадав про цю паніку з істерикою із Матіасом Рустом, який сів свого часу на своєму літачку невеличкому одномоторному, буквально на Червоній площі. Дякую. Давай так, як колишні колеги, якісь колеги по службі в армії, я тобі так скажу, що там технічно Руста могли збити 100 разів. Там навіть його супроводжували винищувачі радянські. Там був криза прийняти рішення. Вони не змогли прийняти рішення його збивати. Сьогодні в Росії все гірше. У них технічної можливості збивати наші дрони і протидіяти нашим військам на своїй території вже немає. І куди вони полізли, слухай? Ну, це вже окрема тема. Окрема тема, абсолютно. Дякую, Сергій Гайдай, політтехнолог, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.